Австрія та Угорщина вимагатимуть посилити охорону зовнішніх кордонів ЄС, заявили лідери держав Себастьян Курц і Віктор Орбан. Угорський прем'єр вважає, що якщо не захищені зовнішні кордони, Україн виникає бажання закрити внутрішні. А це, на його думку, призведе до обмеження свободи пересування у Європі. Канцлер Австрії натомість заявив, що не вдаватиметься до радикальних кроків, хоча міграційна політика ЄС і потребує реформ. А радше буде посередником між ЄС і державами, які не хочуть приймати у себе біженців.